вскоре в Украине зацвете. Горячая линия с Олексием Кучеренком. Здравствуйте, меня зовут Максим, у меня вопрос по отоплению, я из Днепропетровска звоню. Значит, ситуация такая, был сегодня в Теплоэнерго, сказали, что постановление НКРЕКП говорит о том, что можно брать за отопление неотапливаемую площадь. А у нас, значит, второе постановление Днепропетровской Мирской Рады остановили горячее водоснабжение. В итоге у нас в ванной плюс 16 и нету полотенцесушитель холодный. И как быть в такой ситуации? Мы и платим за эту площадь, но отопление не получаем. Вопрос к члену НКРЕКП. Спасибо, спасибо. Можно? Це змінити якось. Насправді, щоб детально вивчити питання, раджу даному споживачу, ми регулюємо двох постачальників тепла в Дніпрі, більш детально звернутися до вас, і якщо моя відповідь вас не задовольнить. Якщо у вас є неопалювальна площа в якомусь приміщенні, ви маєте скласти акт, яка саме площа є неопалювальна, надати цю інформацію Теплоенерго, і вони мають її врахувати в розрахунках з вами. Акт складається або вашим ЖЕКом, або управляючою компанією, або ОСББ за місцем проживання. Визначається саме кількість неопалювальної площі в приміщенні, є, яким ви володієте. Це перше. Друге питання – гаряча вода. Є, на жаль, Олексій Юрійович, гаряча вода – це проблема всіх наших міст, ви про це знаєте. І я, як член Національної комісії, не буду приховувати від споживачів серйозну правду. Наша гаряча вода в Україні дуже дорога з однієї причини, що коли ми проаналізуємо реалізацію гарячої води на багатоквартирних будинках, порівняємо показники загальнобудинкового лічильника і квартирних лічильників, то ми побачимо недореалізацію 50%. По гарячій воді всі міста несуть збитки. В тих містах, так, наприклад, як Львів, там Хмельницький, міські бюджети прийняли... Це штучна економіка так зроблена, чи воно фактично централізоване? Якщо будемо щирі, там є відповідальність споживачів, це крадіжка на лічильниках гарячої води. Квартирних лічильниках. Це правда, Олексій Юрійович. Це ще один аргумент для мене, щоб лічильники не належали громадянам. Це саме той випадок, коли хай компанія забезпечить справедливий облік, а я як громадянин мушу і споживач мушу мати можливість перевірити. І в тих містах, де втрати оці по гарячій воді, місто може покривати, гаряче видає. Дніпро прийняло рішення не покривати втрати, тому звертайтесь до міської ради і шукайте вихід відновити гаряче водопостачання.